Зимова пора – це чудовий час для відпочинку в горах. Проте завжди варто пам'ятати, що безпека походів у цю пору залежить від багатьох чинників. Зокрема, належної підготовки, розповідає Олексій Тригуб'як. У нього більш ніж 6-річний досвід проведення рятувальних робіт. Гірським спортом чоловік займається ще зі школи, а після університету захопився альпінізмом. Після альпінізму мені захотілося працювати в рятувальній службі, і я працював в рятувальній службі одного з найбільших гірськолижних курортів нашої України. Також в мене батько працює в рятувальній службі. І одним словом, це така вже династія, сімейна традиція. І я не уявляв свого життя без гір, і це те, що я вмію робити найкраще. Якщо ви йдете у гори взимку, повинні найперше розуміти, для чого це вам каже Олексій. Якщо це одноденний похід, підготовка може бути просто перевірення погоди, підбір спорядження і тверезе оцінення своїх сил та можливостей. Якщо цих сил, можливостей і досвіду недостатньо, краще звернутися до гідів, які вас проведуть. Рятувальні операції розпочинаються із повідомлення про необхідний порятунок, каже Олексій. Адже є випадки, коли люди панікують і даремно, і їм допомагають у телефонному режимі. А в основному це повідомлення, потім планування операції. Тобто рятівникам треба зробити так, щоб не прийшлося рятувати їх. Тому етап планування дуже важливий, потім підготовлення, ми готуємо спорядження і вже збираємося на вихід. Богдан у гори ходить уже 18 років. Каже, наймиліші його серцю – рідні Карпати. Саме тому основним своїм завданням вважає розвиток і популяризацію українського гірського туристичного регіону. Разом із Олексієм та ще декількома хлопцями організував громадський волонтерський проєкт «Мармарос Рескі Охат». Працюємо рятувальниками-добровольцями. От уже це буде наша третя зима на Мармаросах. І поки що все рухається класно. Велике щастя, що в нас не було серйозних рятувально-пошукових робіт, але часто ми виходили на зустріч групам, часто відігрівали просто якихось заблукалих туристів. Якщо ви заблукали у горах, потрібно спускатись в найближчу долину, каже Богдан. Просто йти вниз, дивитися, де є долина, шукати там струмок, річку і рухатись туди. Бажано перед цим, якщо є зв'язок і є можливість зв'язатися з рятувальниками, то вийти з ними на зв'язок і пояснити більш-менш, де вона знаходиться. Наразі рятувальники працюють над розробкою фотопанорами, щоб окреслити схили масиву та провести їх класифікацію. Це допоможе людям зрозуміти, де вони знаходяться, та краще пояснити рятувальникам, де їх шукати. Мар'яна Джерш, Володимир Кирціянов, телерадіокомпанія «Раї».